Katolická hromada v Kanadě mala šanu vítati svého nového patriarcha, kardinála Miroslava Ivana Lubachivského. Хоч блаженніший патріарх Мирослав Іван переїжджав через Торонто кілька разів, його офіційно вітали на Pearson Airport 14 червня. При його вітанню були представники українських організацій, особливо від Комітету українців Канади. Христя Свідрик, краля Кук, подала йому квіти. З огляду на зарядження литовища щодо справи безпеки, тільки малі групці було дозволено вітати патріарха. Вечором відбувся бенкет отців Василіан, де його вітало більше число осіб. В неділю відбулося величаве відзначення епархіального свята Prebenchov Exhibition. Похід на місце відслуження очолив хрест і прапори. Під супроводом барабанчиків українських молодіжних ансамблів. Українські молодіжні ансамблі під диригентурою магістра Василя Кардаша вийшли на свято в своїх нових строях. При вході патріарха на сцену дутова оркестра привітала блаженнішого сальвою фанфари. Доктор Кушпета тоді привітав його українським традиційним хлібом і сіллю, складаючи найщиріші побажання. Блаженніший патріарше, за нашим староукраїнським звичаєм, вітаємо вас хлібом і сіллю і просимо вашого архієрейського благословення. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дякую! Крім блаженнішого патріарха, у службі брали участь владика Кир-Ізидор Борецький, владика Лостин, владика Рущак та багато отців з різних частин епархії. Патріарх почав службу архірейським благословенням. До служби співав студентський хор Церкви Святої Покрови під диригентурою Марійки Свербіус. При почесті стояли прапори різних організацій. Між ними прапори товариств Української повстанської армії. Як і колись, так і тоді на службі зійшлися багато люду і наповнили всі крісла. Пластуни і пластунки стали на збірці перед сценою в своїх одностроях, представляючи підтримку молоді. Їхні попередники в такий самий спосіб стояли при службі, яку відправив блаженніший патріарх Кир Йосиф Сліпий. Під час служби отець Байцар з Бразилії сповідав вірних, які хотіли причаститися. До причастя приступили багато людей. Євангелію відспівав генеральний вікарій отець доктор Мирон Стасів. До тебе я йду і говорю це у світі, щоб вони мали радість мою сповнену в собі. Владика Кир Ізидор привітав блаженнішого патріарха кількома словами. І тепер нас блаженніший, як той добрий пастор, до нас прийшов, щоб нас доглядати, нас відвідувати, за нас молитися, нас запевняти, що він далі по лінії тих великих митрополитів буде поступати, бо він натхнений духом. У своїй проповіді блаженніший патріарх висловив важливість єдності народу і церкви для здобуття Божого благословення. Ось уривки із цієї проповіді. Є в нас єдина ціль у церкві, а саме спасення душ і будування Божого царства тут на землі. Та найважніша єдність, про яку нам треба все думати і молитись, та працювати для неї, це єдність церков. У Христовім царстві, в церкві основа єдності має бути любов, бо Христове царство – то царство любові, і Бог – це любов. Христове царство – це Божа родина, родина дітей Небесного Отця. Родина ж зростає з любові, а не з якоїсь кон'юнктури, чи рахунку, чи хитрощі. Родина без любові – то не є родина. Блаженніший патріарх Мирослав Іван
наслідує своїх попередників, слуги Божу митрополита Андрія Шептицького і блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого, кличучи за єдністю народу і церкви, особливо в часі переслідування. Ціль його подорожей по діаспорі – це виховати цю єдність в Українській католицькій церкві, яка розкинена по всіх континентах світу в 15 єпархіях. Його попередники також роз'їжджалися по всьому світі, щоб з'єднати їх. Єдність особливо важна в часі, коли Українська церква заборонена в Україні. Українська церква в Україні існує тільки підпільно. Їхні провідники, як Йосиф Тереля і Василь Кобрин, уповають на підтримку духовну і матеріальну від патріарха. У своїх подорожах патріарх скріплює церкву в діаспорі, щоб подати українській підпільній церкві духовну і матеріальну підтримку. Духовним піднесенням багато вірних приступили до святого причастя. Вірні в таким самім численнім стані приступали до причастя всюди, де блаженніший патріарх подорожував. В квітні і в травні 1985 року блаженніший патріарх Мирослав Іван відвідав Бразилію, Аргентину і Парагвай, де він вклав багато труду, щоб скріпити церковні зв'язки. Опісля блаженніший патріарх поїхав в Америку, де він, між іншим, відвідав свою попередню єпархію. В жовтні того року він поїхав до Української католицької єпархії в Югославії. Цього року, в березні і квітні, блаженніший патріарх відвідав українців в Австралії. Звідтам він приїхав до Канади. Блаженніший патріарх сам причащав членів дутової оркестри українських молодіжних ансамблів. Після служби він і Кирізидор посвятили їхній новий прапор і знамено урочистим звичаю. Пополудні відбувся величавий концерт, в якому брали участь кількасот осіб. Між ними збірний хор учнів цілоденних українських шкіл, хор «Веснюка», збірний церковний хор, танцювальний ансамбль «Тирса» і український молодіжний ансамбль. Ще раз під час концерту промовив блаженніший патріарх Мирослав Іван, відмітивши молодь як скарб українського народу. Я подивляю у вас ту молодь, яка не тільки що зібрала так численно, так гарно прибрана, але також така активна, така, як би сказати, музикальна. Тому не можу нахвалитись вашою молоддю. Сподіваюсь, що ви далі будете старатись, щоб вона виростала у любові до своєї пісні, до своєї культури, до свого народу, до своєї мови. Бо вони, як ви самі кажете, молодь – це майбутність нашого народу. Казав наш поет Шевченко, наша пісня, наша доля не умре, не загине. Ож де слава, слава України. І дійсно, у пісні, у наших строях, у наших танках, у наших пригарних вишивках, у наших пісанках є наша слава. Всі наші вороги стараються нас знищити, змести з лиця землі. Але молодь, яка любить своє, яка вміє оцінювати своє рідне, напевно, зостане. Хоч би не знати, що вороги робили, вона все-таки зостанеться з нами, буде держати наш прапор український.